Культурна дипломатія. У столичній книгарні відбулася презентація українсько-вірменської збірки віршів Василя Куйбіди «Таїна слова». Послухати декламації автора зібрались десятки людей. Про спорідненість українських та вірменських образів дивіться в нашому сюжеті. «Таїна слова» – таку назву має білінгварна збірка поезії Василя Куйбіди. Поруч з кожним українським віршем ви знайдете вірменський переклад. Автор називає проєкт культурною дипломатією, адже збірку повинні легко зрозуміти і вірмени, що проживають в Україні, і українці у Вірменії. «Ця книжка мала б послужити їм для кращого порозуміння. Виявляється, що ми маємо однакове прагнення бути вільними. І в нашій історії дуже багато подібного є, чим ми можемо хвалитися і гордитися. Як найкращі з нас дбали про волю загалу своєї нації, свого народу». Спорідненість культурних образів передають і ілюстрації до книги, вважає Василь Куйбіда. «Ви, коли погортаєте книжку, побачите ілюстрації Бориса. І вони співпадають з тими образами, які є у моїх поезіях. От ми, коли побачилися, спочатку він ілюстрував, а потім ми побачилися. І одразу відчули один одного як рідню. Бо виявляється, що ми світ сприймаємо однаково». Борис Єгіазарян, український художник вірменського походження, каже, що був вражений глибиною білих віршів у книзі. Тому ілюстрації створював натхненно. «Вірмені художники. Вони дуже люблять поезію читати. Поезія надихає. Поезія надихає на творчість. Царство Небесне, жена Параджанова однажды таке написала про мене. Каже, по його вірменській, яркій, буйній, емоційній живописі пройшлась така ніжність і теплота української живописі». Поетичний талант Василь Куйбіда отримав у спадок від мами Катерини, чиї поезії видають і досі. А от один із найчутливіших віршів присвячений батькові Степану, вояці УПА та українському громадському діячеві. «Та розум його в самоті не затьмарився, він волею дихав, країною жив і трохи жалів, що нежданно постарість, не може служити отак, як служив». Про вплив родини українських патріотів на автора згадує і його близький друг Михайло Пожеванов. «Як будь-яку людину формують родина, формують друзі, формують середовище. Василю з цим всім повезло. Він щаслива людина, він справжній українець. Він завжди ставив дуже високу планку перед собою, де завгодно. Будь-то громадська діяльність, освітянська діяльність, творчість його, поезія. Він досягав успіху». «Таїна слова» – це громадський проєкт, тож зібрані від продажу збірки кошти передаватимуть на ЗСУ. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».